Раз на рік швейцарський Давос стає центром скупчення світової еліти. Обговорити актуальні виклики, провести важливі неформальні зустрічі – сюди з'їжджаються політики, бізнесмени, економісти та меценати. В Україні тут є окрема платформа – так званий сніданок. І основні страви на ньому – стратегії і неординарні рішення актуальних проблем. Головний спікер – глава держави, який переконує, попри заяви популістів, триматиме курс на реформи. Зараз у нас величезна загроза популізму. Ті, хто хочуть зрозуміти, що значить заявляти, що в нас буде фіксована ціна нижче ринкової ціни на певний продукт для людей, це саме те, що Чавес і Мадуро робили в Каракасі, в Венесуелі, і який рівень життя цих людей ви легко можете побачити по телебаченню. Ми хочемо побудувати здорову західно орієнтовану економіку. Ми не хочемо повертатися до стилю централізованого управління економікою. Я думаю, надзвичайно важливо, західний рівень стандартів життя вимагає західного стилю економіки. Немає іншого шляху. За два дні у Швейцарії президент встиг вже зустрітися з керівництвом Китаю, Німеччини, Бразилії, Польщі, Швейцарії, Іспанії, Хорватії, Литви, Бельгії, Вірменії та ще з добрим десятком очільників впливових міжнародних організацій взяти участь в кількох міжнародних платформах. Переконує, весь цивілізований світ підтримує Україну і розуміє, що агресія проти неї – виклик для всіх. Багато хто досі не робить висновків і полюбляє казати про те, що мир в Україні прийде незабаром. Це ще одна популістська обіцянка. Для миру достатньо класнути пальцями, мир на порозі. Для миру достатньо постукати в двері Путіна, попросити та одразу його отримати. Погані новини в тому, що на порозі не мир, на порозі агресор. І ми маємо бути готові до злагодженої відповіді. Україна погодиться на мир, оснований лише на національних інтересах і міжнародному праві, підкреслив Петро Порошенко. І заявив, Київ більше ніколи не прислужуватиме Москві. Моя позиція як президента – ніколи не проявляти милосердя до агресора. Ми були милосердні, це принесло лише один результат – Радянський Союз. Україна не буде слугою нікому, інакше вона не виживе як суверенна незалежна держава. Підсумок цьогорічного форуму для України – норвежці, французи та Європейський банк реконструкції та розвитку вирішили вкластися в крупний енергетичний проект. І ще низка інвесторів влили свої кошти в спеціальний інвестиційний фонд. Станом на сьогодні в ньому вже понад 200 мільйонів доларів. Ці гроші підуть на реалізацію економічних проєктів. Президент підкреслив, лише розвиток економіки, а не порожні обіцянки зможуть реально збільшити доходи українців за наступні кілька років.